Черкасцям може не вистачити сімейних лікарів та педіатрів. Про це журналістам Суспільного повідомив Олег Стадник, директор департаменту охорони здоров'я Черкас. Із його слів, медзаклади міста на 80% укомплектовані терапевтами та на 65% педіатрами. За відсутності місцевих медиків підписувати декларації доведеться із лікарями із сусідніх Червоної Слободи та Чигирина. Детальніше у сюжеті Тетяни Недбайло. І я її не можу збити. Яка була температура? 37,5. Любов Деранова набрала максимальну кількість пацієнтів, дозволену для сімейних лікарів. Відповідно до положень медреформи, це 1800 осіб. Спочатку дуже переживала, найду я, захочуть мене пацієнти чи не захочуть. Я зараз вже відмовляю, кожний день. Сьогодні відмовила, завела до Коваленка лікаря, зовсім відмовила, сказала, що я вже набрала. Навіть своєї дільниці я не можу взяти, бо вже в мене ліміт. Тяжко, бо хворі з різних територій, яких не знаєш, от чужий, я його не знаю, мені треба підняти всю карточку, подивитися, коли флюорографія, чи є якісь обстеження, чим він хворів. Друга хвиля підписання декларації сімейними лікарями триватиме до 31 грудня 2018-го. Пенсіонерка Людмила Сухарєва вирішила більше не зволікати з обранням фахівця. Для укладання угоди приїхала до Черкас із Оршанця. Ще не обрала, ось зараз зайду, поговорю з лікарем, що він мені скаже, що він мені розкаже, а потім перейшу. Я до нього ще не заходила, там вже якась норма, 2000 чи скільки, я не знаю, я не цікавилася, але... Звичайно, їх не вистачить, лікарів немає. Загалом декларації з черкаськими лікарями підписали понад 110 тисяч людей. Найбільша кількість набраних пацієнтів у міській поліклініці номер 5. Підписано вже 32 тисячі декларацій з мешканцями міста Черкаси. І не тільки Черкаси, бо й найближчі села до нас теж приходять. Лікарі, які набрали вже повністю рекомендовану кількість пацієнтів, це близько 14 лікарів. Це і педіатри, і сімейні лікарі. Педіатри набирають більше. На базі черкаських поліклінік функціює 48 педіатричних дільниць. Працює там 35 лікарів. Більшість з них набрали ліміт – 900 пацієнтів. Мама прийшла на декларацію. Ми вже давно закрилися. У нас 900 дітей. Ми не можемо взяти. Просто фізично не можемо. Ну, знаємо, що один лікар вже набрав достатню кількість пацієнтів, тобто всі вже майже зайняті. Ті пацієнти, які залишилися без лікаря, тому що лікарів не вистачає, все теж йдуть до нас, звертаються, ще просяться. Роботи багато, треба, щоб було більше лікарів. Зі слів головного медика Черкас Олега Стадника, у місті 235 тисяч дорослого населення та 40 тисяч дітей. На всіх фахівців не вистачить. Комплектованість педіатрами складала лише 65% від можливої межі. В сімейних лікарів була ситуація дещо краща. Трошки більше 130 посад сімейних лікарів, на яких працювало, здається, 104 фізичних особи. Тобто вкомплектованість там була на рівні трохи більше 80%. Після проходження інтернатури серед року до роботи приступили 15 лікарів. До того ж набрали ще 10 інтернів. Таким чином ми намагаємося згладити і вирівняти оцей дефіцит, який був на початку року в 40 лікарських посад, але, на жаль, в цьому році це не буде зроблено і в наступному теж не буде зроблено, зважаючи на те, який тривалий час лікарі проходять інтернатуру. У разі недостачі лікарів у місті черкасцям доведеться підписувати декларації з фахівцями із прилеглих сіл або міст області. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини.